Во вторник в исполкоме прошло финальное рабочее совещание по организации и проведению 35-й годовщины аварии на ЧАЭС. Вначале в онлайн-режиме уточнили и синхронизировали время посадки РОС на Чернобыльской атомной станции Припяти и Славутича. Остановились на 13:00 26 апреля. Именно в это время припечане примут участие в посадке белых РОС как символ возрождения. И додаткова інформація із зони відчуження. Біля центрального входу АБК-1 Чорнобильська АЕС встановили скульптуру героя працівника ЧАЕС Олександра Лелеченко. 26 квітня планується урочисте відкриття. У Прип'яті презентували арт-проект «Ковчег Чорнобиля». Фотохудожник Денис Копилов у місті Прип'ять презентував авторський арт-проект «Ковчег Чорнобиля», присвячений відродженню природи. Фотовиставка демонструватиметься у рамках заходів, які приурочені до 35-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Фотограф показав зону відчуження як свого роду Ноїв ковчег, у якому можна зберегти все природне різноманіття. Виставка буде розміщена на колонаді центральної площі міста Прип'ять. Із-за того, що ми знаходимося в красній зоні, для многих спланированных ранее мероприятий будут введены ограничения на количество участников мероприятия. Так, в посадке РОС в Славутич примут участие только 25 человек. А в ходе подготовки к 6-й международной конференции «Проблемы снятия с эксплуатации объектов ядерной энергетики та відновлення навколишнього середовища» ИНУДЕКО-2021, который пройдет с 27 по 29 апреля в Славутичі, подробно рассказала директор АРР Аліна Старовойтова. 27-го ми починаємо конференцію, і в нас, я вчора говорила детально з паном Максимом, і може бути Мар'яно Гросі, це генеральний директор комітету. Да, він сказав, якщо цей Мар'яно Гросі пан буде у нас, то відповідно буде Роман Абрамовський, це міністр. І далі ми проговорили голову комітету Верховної Ради також і голову Державної інспекції ядерного регулювання Плачкова. Так? В связи с ситуацией с пандемией COVID-19 конференция в основном пройдет в онлайн-режиме. По тем же причинам решено перенести запланированный визит ветеранов атомной энергетики в Славутич и на Чернобыльскую атомную станцию на более позднее время, ориентировочно на конец июня. А вот хакатон «Место новых идей» пройдет также в онлайн-режиме. Об открытии комнаты музея города Припять рассказала начальник відділу культури, національностей та релігій Ніна Борешевська. На сьогоднішній момент десь 80% вже всієї експозиції готово. Ремонтні роботи повністю закінчені, все доводиться до ладу. Є такі спірні деякі питання, але вони вирішуються буквально в робочому порядку. І 25-го, я думаю, що ми почнемо наші заходи саме з музею. І до цього ми запросимо ще телебачення, щоб у нас телебачення вже зробило певний ролик на телебаченні. Телебачення теж залучимо до реклами, що як тільки, так у нас зараз буде можливість відвідувати цей музей. Коли знімуться карантинні обмеження, все це зробимо, угу. Масові екскурсії, індивідуальні для певної категорії людей в індивідуальному порядку. Для проведення ночі пам'яті около пам'ятного знака будуть зроблені розмітки для соблюдення дистанції. Невеличкий буде коридор з свічками і покладання свічок ми робимо до цього вже цю емблему нашу, як завжди традиційно, і покладання квітів, звісно, в 0:23 із хвилини мовчання. Таким чином, заходи всі, які ми планували, творчі, мистецькі, по всім закладам, взагалі все буде, звісно, в онлайн, на сторінках, в мережі. К акції «Квітка відродження» присоединилось 6 стран. Об этом подробно рассказала директорка Дворца детей и молодежи Нина Еремина. «Квітка відродження» – это белая роза, изготовленная в технике оригами. И для тех, кто заинтересовался и хочет сам изготовить такую же розу, рекомендуем посмотреть видео-мастерскую от руководителей кружков Дворца детей и молодежи на сайте Дворца детей и молодежи.
ми отримали цей флешмоб Чорнобильської троянди від Палацу дітей та молоді. І, звичайно, передаємо його на Чорнобильську атомну електростанцію. Віталій Медведь, ваша черга. Начальник відділу інформації Тетяна Бойко розказала о плануємому прямому ефірі з Японії, який пройде 26 апреля. Интересную идею высказал советник мэра Славутича по культуре и туризму Виктор Гриза о популяризации Славутической ночи памяти. Такая якость памяти национальной, что за спину часу она слабше. Нам, щоб утримати це у полі уваги національної, треба певним чином позиціонувати цю подію. І одним засобів того, щоб винести її на перший план національний, є включення до списку нематеріальної культурної спадщини. Тому що у ЮНЕСКО є своя, свій список нематеріальної культурної спадщини. З України входить декілька позицій, ну, наприклад, Петриківський розпис. Да? Але ми повинні розуміти, що не тільки розписи, горщик і декор – це є нематеріальна культурна спадщина, а й, наприклад, в українському списку, нашому національному, є традиція обряду водіння куста у селі Сварицевичі, районі там Рівненської області, наприклад, да? 21 позиція. Я вважаю, пропоную і прошу дозволити почати оформлення цієї події належним чином до внесення спочатку до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Хай це буде номером один у Славутичі, якимось номером у національному. Ну, а потім вже ми кажемо про ніч пам'яті, правильно? Так, враховуючи загальносвітове значення цієї взагалі події, яка була 35 років тому, можливо, і до ЮНЕСКО, але з пропрацюванням культурно-суспільних аспектів, да, які дозволять сказати, що це є подія не тільки наша, а це є подія всесвітня. І от з приводу троян, з приводу залучення закордонних спільнот, ну, це дуже вагомий аргумент до того, щоб сказати, що у нас є така подія не тільки наша. Ми маємо червону зону на сьогоднішній день. Ситуацію набагато важчу, ніж в минулому році. Минулий рік ми пропустили, хоча люди все одно приходили. В пам'яті ми обмежувались дуже, дуже короткими заходами. То в цьому році, розуміючи всі ризики, ми не можемо відмінити цього. Це і так є частиною нашої філософії життя. Ну, да, включаємось і робимо це. Обов'язково. О запланированном легкоатлетическом пробеге с участием только славучан, который состоится в субботу 24 апреля с соблюдением всех карантинных мер, рассказала начальник отдела молодежи и спорта Лидия Шанина. Дистанция пробега 1986 метров, старт в 11:00 от детского сада ЦРД по проспекту Дружбы народов, а финишируют бегуны, пробежав мимо Киевского квартала, около памятного знака на Центральной площади. Первые 35 финишировавших будут награждены медалями. Предварительный прием заявок по телефону 050-964-0059 до 16:00 23 апреля. И напоминаем славучанам, что, как и в прошлом году, оргкомитет обращается ко всем жителям города, чтобы 25 апреля в 23:00 все славучане поставили на подоконник свечу памяти к 35-й годовщине аварии на Чернобыльской АЭС.